у Єрусалим в той день. Людські юрби прибували звідусіль, римські воїни вели чоловіка, що мав вмерти на хресті. З ран його сочилась кров, а меч рвав рани на спині, і корону мав стернилий на чолі. З кожним кроком знемагав від зойків тих, хто так кричав: розпни. Там на Віа Долороса, на шляху страждань і сліз, як ягня йшов Месія, цар царів. Та він вибрався цей шлях, люблячи мене. Шлях страждань прийшов він вільно, шлях, що на Голгофу йде. Ти прости, що ми плювали в твоє серце гіркий яд.